Як, куди і з якою метою підуть кошти, про це поспілкуємось із заступником міського голови з питань діяльності виконавчих органів, директором Департаменту економіки, фінансів та міського бюджету Дніпровської міськради Володимиром Мілером. Володимир Володимирович, вітаю вас. Доброго вечора. Знаєте, одразу хочеться запитати не зовсім стандартне питання. Ось за логікою речей я маю запитати, де там основні показники, які вони. Але мені дуже цікаво, от Борис Альбертович сказав, що точиться боротьба щороку. Скажіть, будь ласка, яка боротьба точиться у міськраді за бюджет? Він казав трошки про іншу боротьбу. Це боротьба за ресурс, яка точиться між центральною владою і владою місцевою, місцевим самоврядуванням. Ресурс він один. І перерозподіл цього ресурсу це є суть цієї, в лапках, звичайно, боротьби. Кожен свою позицію повинен обґрунтовувати, захищати, десь йти на компроміси і уступки, і от в результаті цієї боротьби народжується істина, яка і є бюджетом, і нашим бюджетом місцевим, і державним. Це сьомий бюджет ваш, якщо не помиляюсь, ви задоволені? Мій сьомий, так. Ви задоволені цьогорічним результатом? Так, звичайно, це напружена робота фінансистів, напружена робота всіх розпорядників, депутатських комісій, і вона точиться десь близько 3 місяців, і такий етап – це бюджетні слухання важливі дуже, ми провели їх в листопаді, і вже сьогодні був фінал такий, фініш. Звичайно, на фініші дуже просто озирнутися назад і сказати, що це було там легко, важко, середнє. Це завжди і важко, і на сьогодні, і вже легко, тому що в нас є відпрацьовані правила, механізми, підходи фінансові і суто математичні, і логічні, і такі об'єктивні, життєві. І є безліч факторів, які ззовні впливають на наше рішення. Наприклад, неочікувано, але був дуже швидко проголосований державний бюджет. В п'ятницю хоча б були різні такі сигнали, що це буде 4 або навіть 17 грудня, це перше. І ми повинні були, оскільки ми вже голосували після, ми свій бюджет пристосовували, приводили у відповідність до державного. Ну, є деякі сигнали зовнішні, які також ми… Є те навіть, що в другому читанні державного бюджету голосується, приймається, але ми про це навіть не знаємо. Хтось вніс якусь правку там тишком-нишком. Навіть назавжди ця правка для нас є там якоюсь поганою чи недоброю. Але все це робота. Це, кажуть російською мовою, многодільна робота. Ось бюджет – це многодільна робота. Много таких мелких, рутинних дійствий, і люди їх роблять. І з цим зрозуміло, тепер перейдемо до стандартних питань, з чого складатиметься показники цього бюджету, чому саме таке рішення прийняли, чому там стільки, там стільки. Ну, це наш такий рекордний бюджет, 17,8 мільярдів, власних доходів 14,4, це такий досить значний прорив. І, звичайно, наше основне джерело доходне – це податок на доходи фізичних осіб. Воно в нас складає 9 мільярдів. Я сьогодні на сесії навіть казав, що я коли приймав перший свій бюджет, то 9 мільярдів – це були взагалі наші власні доходи. І оцей показник зростає на 2,5 мільярда, це 38%, це дуже багато. І це, звичайно, і підвищення мінімальної заробітної платні, і наша суспільна плідна робота з податковими органами, з роботодавцями, і виконання тих обіцянок, про які казав Борис Альбертович, коли нам і президент, і уряд обіцяв підвищити норматив розподілу цього податку, він розподіляється між нашим бюджетом і бюджетом центральним, цей норматив на 4% наступного року буде вищий. З 60% підвищується до 64%. Це суттєво. Цей показник мав десь 55% нашого загального обсягу власних доходів, а тепер 62-63%.
А як щодо видатків? Чому видатки виросли? Видатки зростають завжди. Я ще хочу по доходним джерелам два моменти акцентувати увагу. Перший момент – це, і мені це дуже подобається, на друге місце вийшов податок єдиний податок. Це те, що нам платять підприємці. Це малий, дрібний і середній бізнес. І оскільки цей податок, на мою думку, відображує саму суть клімату, бізнес-клімату, економічного клімату в нашому місті. І той факт, що десь на моїй пам'яті в два рази підвищилась кількість самих цих підприємців, цей податок із 15%, я боюся помилитися. Він десь, ніхто, крім вас, його не знає. Він був десь по пам'яті там 200-300 мільйонів, і наразі він вже 2 мільярди. Тобто він дуже суттєво виріс. Ну, може, не 200-400, не принципово. Навіть якщо він підвищився в 5 разів, це дуже багато. І він вийшов на другу позицію, на друге місце. На мою думку, це навіть важливіше, ніж приріст НДФЛ. Бо це відображує клімат, бізнес-клімат, економічний клімат в нашому місті. У нас вже майже 55 тисяч підприємців і єдиний податок на другому місці. В нас залишився акциз. Це, знов-таки, завдяки такій співпраці, плідній з Асоціації міст України, і мер наш дуже працював активно на цьому фронті. В нас знов повернули можливість нараховувати інфляційні відсотки на земельні податки і оренду землі. Це землекористувачам це не дуже сподобається, але це додаткові надходження в наш бюджет. Тобто, я підтверджую слова Бориса Бєртовича про те, що цей бюджет в нас такий дуже оптимістичний. По видаткам, якщо ви питаєте по видаткам, ну, знов-таки, наші захищені видатки – це наше все. У нас 65% – це захищені видатки, майже 9,5 мільярдів гривень. Вони так відчутно зростають. По-перше, зарплатня бюджетникам завжди була дуже таким високим показником видатків, її вже більше 5 мільярдів. І з них десь 400, це приріст цього, наступного року буде приріст десь 400 мільйонів. Ми вперше перешагнули за мільярд гривень по видаткам на енергоносії. Ми кожен рік скорочуємо їх споживання в натуральних показниках, але з урахуванням такого епічного зростання цін на енергоносії ми вже перешагнули за мільярд. Мільярд 130. У нас дещо приросла реверсна дотація на 78 мільйонів, вона 1,2 мільярда, але це приріст, який базується на показниках 2020 року, коли був такий ковід і просідання по всім основним показникам. І, на жаль, наступного року цей показник може дуже зрости, а це те, що безакцептно з нас відраховується кожну декаду. Навіть якщо в нас грошей немає на виплату зарплату, з нашого казначейського рахунку списується відповідна сума. В нас дуже зросли затрати на харчування, і ця стаття в нас недофінансована. Я вважаю, дуже складно порахувати, облікувати, бо прийнята нова постанова номер 305, яка радикально змінює підхід к харчуванню дітей. Там міняється і кількість продуктів, і їх якість, і їх вид. Тобто там дуже, дуже така ситуація, ще її треба вивчати. Але ми на перше півріччя ми працюємо, як і працювали, на друге півріччя будемо рахувати, планувати. Але нікого не залишимо, особливо пільгову категорію, ніколи не залишимо без харчування. В нас дуже, ми дуже в бюджеті дуже гарно, я вважаю, зафінансували всі господарчі напрямки, окрім двох самих важливих. Тобто, якщо ми приймали бюджет 2021 року і ми прийняли там, у нас капітальних видатків за власні кошти було 500 мільйонів, близько 500, майже ближче навіть до 400, то на сьогодні в нас більше
ну, близько 2 мільярдів гривень ми зафінансували капітальні заходи власним коштом. Звичайно, ми ще будемо розглядати кредитні кошти в січні-лютому, і ми дофінансуємо наші два там самих масштабних господарчих напрямка – це департамент капітального будівництва і департамент житлового господарства. Але на сьогодні всі у нас реципієнтами коштів є всі господарчі, всі департаменти, які здійснюють господарчу діяльність. Це і гумполітика, і транспорт, і парки, і екологія. І вони на сьогодні всі в значній мірі зафінансовані власним коштом, в тому числі завдяки тому, що бюджет от такий в нас склався оптимістичний. Так, я забув дуже важливий напрямок не доповів – це транспорт. Цього року він зріс на 300 мільйонів, це майже більше навіть, ніж 1,4 мільярда гривень ми витрачаємо на транспортну галузь. Це продиктовано тим, що з 2016 року нам пільги на транспортування пільгової категорії громадян, яких є майже 60%, їх раніше фінансувала держава. З 2016 року держава це не фінансує, ми ці галузі фінансуємо власним коштом. Тому це також захищені витрати. У нас приблизно 30 секунд залишається. Дуже радий чути оптимістичні новини від вас. І наостанок, скажіть, будь ласка, я у багатьох це запитую, як Новий рік будете зустрічати? Я так розумію, це ваше основне професійне свято прийняття бюджету і Новий рік незабаром. У мене ще десь 1,5 мільярда гривень коштів, які не проплачені. Я вважаю, що я буду Новий рік зустрічати з такою кіпою реєстрів, які ми будемо такими тачками довозити до державного казначейства і стояти на вколішках, щоб ці кошти були проплачені.